Протидія протиправній діяльності на державному кордоні, запобігання спробам незаконного перетину кордону, посилення контролю за дотриманням прикордонного режиму та режиму державного кордону, оперативне реагування на зміни в обстановці у прикордонні. Така мета спецоперації «Захід-2023». За 2 місяці роботи відзвітували прикордонники краю. Зокрема, щодо території обслуговування Чопського загону, далі пряма мова. За незаконне перетинання зазначений період нами було затримано спільно відповідно з працівниками правоохоронних органів по Чопській ділянці в 57 випадках 74 особи. З них було 11 незаконних мігрантів. Це були громадяни Індії, Нігерії, Уганди, Іраку та Непалу. Виявлено більше 5000 пачок тютюнових виробів. Суміжною стороною за незаконне перетинання кордону було затримано в 49 випадках 69 осіб. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено 35 випадків порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України. Виявлено 35 підробних та 9 недійсних паспортних документів. Виявлено 4 одиниці зброї та 50 боєприпасів. Виявлено психотропних засобів більше 20 грам і 0,18 кілограма наркотичних речовин. До адміністративної відповідальності за цей період за вчинення правопорушень з прикордонних питань було притягнуто 128 осіб. Крім Чопського загону, до операції залучені прикордонники Мукачівського та Чернівецького загонів. Заходи проводили спільно зі співробітниками Служби безпеки України, Національної поліції, Національної гвардії, територіальних підрозділів комплектування та соціальної підтримки, а також із представниками органів державної влади та місцевого самоврядування. Також брали участь у відпрацюваннях і понад 200 курсантів правоохоронних вишів. З їхньої допомоги вдалося затримати в 35 випадках 62 особи. В результаті якісної взаємодії з представниками Національної гвардії на ділянці 27-го прикордонного загону в 8 випадках було затримано 14 правопорушників. В 3 випадках виявлялися незаконне переміщення тютюнових виробів через державний кордон з загальною кількістю 35 ящиків тютюнових виробів. В рамках проведення спеціальної прикордонної операції оперативно-розшуковими підрозділами 27-го загону було направлено 28 повідомлень про виявлення ознак кримінальних правопорушень 212 громадян України призовного віку, що намагались здійснити незаконний перетин державного кордону в країни Євросоюзу. З них виявлялися контрольними постами в 62 випадках 86 осіб. До спецоперації залучили також підрозділи прикордонної авіації, як пілотованої, так і безпілотної. Екіпажами літаку «Даймонд», вертольоту «H-125» та безпілотних літальних апаратів виявлялися маршрути руху правопорушників, 10 стихійних сміттєзвалищ, 10 випадків можливого нелегального видобутку піщано-гравійної суміші, 7 випадків можливих незаконних виробок деревини, про що інформувалася екологічна інспекція в Закарпатській області та інші правоохоронні органи за компетенцією. За результатом встановлено, що в 22 випадках було підтверджено наявність ознак правопорушень в екологічній сфері. Загалом у рамках заходів операції правоохоронці припинили понад 20 спроб незаконного перетину товарів через кордон у пунктах пропуску на суму майже 4 мільйони гривень, доповідає Дмитро Куценко. Крім того, озвучив і сумну статистику. 3 потопельників виявили у річці Тиса, а за весь час повномасштабної війни – майже 20. Ще 3 загинули у горах. Силову підтримку спецоперації забезпечили нацгвардійці. Залучали щоденно десятки військовослужбовців. Спільно з Державною прикордонною службою України вони виконали понад 130 завдань, відповідно виділялося біля 900 військовослужбовців. Було перевірено понад 100 тисяч осіб і понад 70 тисяч транспортних засобів. 23 особи затримані за підозрою скоєння кримінальних та адміністративних правопорушень. У результаті велика користь державі та суспільству, резюмує Дмитро Тробюк про спільні заходи у рамках спецоперації, яка, нагадаємо, тривала з 20 квітня по 20 червня 2023 року. Проте це не означає, що прикордоння залишиться поза увагою. Прикордонники надалі пильнуватимуть державний кордон.